Матчі четвертого туру на майданчику спортивного комплексу Сумського державного університету зіграли команди вищої та першої ліги відкритого чемпіонату міста Суми з футзалу. Відкривали тур у вищій лізі «Легіон Скровного» та «Форест СК Великі Вільми». Рахунок у матчі на 7-й хвилині гри відкрив гравець «Легіону» Руслан Акіпний. За 2 хвилини рівновагу відновив Віталій Гученко. Остаточний рахунок у матчі 2-1 на користь команди «Скровного» на 41-й встановив Антон Дєєв. В інших матчах туру футбольний клуб «Степанівка» та «Колос» з Северинівки завершили гру з рахунком 4-5. Слобожанщина «Агра» перемогла «Машметал» з рахунком 5-2. А матч між «Спартаком» з Валіївки та «Сумхімпром» з ДПУ-2 закінчився з рахунком 2-7. Турнірну таблицю вищої ліги очолює «Легіон Скровного» та «Колос» з Северинівки. На крок відстає слобожанщина «Агра». Нижче в таблиці розташувалися «Форест СК Великі Вільми», «Сумихімпром» з ДПУ-2, «ФК Степанівка», «Машметал» та «Валіївський Спартак». Список кращих бомбардирів ліги 6 забитими очолюють Станіслав Смоляк з «Форесту СК Великі Вільми» та Олександр Сметаненко зі Степанівки. У групі А першої ліги тур закривали «Локомотив» з Ворожби та команда сумської філії Харківського національного університету внутрішніх справ. Рахунок у матчі відкрили залізничники, а перемогу 7-2 святкували майбутні поліціанти. В складі «Локомотива» – голи на рахунку Івана Шевченка та Дмитра Зіміна. У складі команди «НУВС» – дублі на рахунку Олександра Єлшанського, Ігоря Шелеста та Едуарда Кодака. І гол в активі Артема Атаманюка. В інших матчах туру Вікторія з Великого Бобрика поступила з Ураганом 2-5, а Хлібодар зі Степанівки переміг Сумихімпром 5-1. Турнірну таблицю групи А очолює Ураган – 4 гри, 10 очок. На другому місці йде команда сумської філії Харківського національного університету внутрішніх справ – 3 гри, 9 очок. Нижче в таблиці розташувалися Степанівський Хлібодар, Валдіан Сперов, Ворожбянський Локомотив, Вікторія з Великого Бобрика та Сумихімпром. Олександр Єлшанський з команди НУВС з 6 голами очолює таблицю голеодорів. У групі «Б» в нічию 2-2 зіграли команда «Лікарський джуніорс» та «Зірка». «Сумипсел» переміг 5-2 «Ніку», а «Анатон» з «Постольного» програв 4-5 команді «Форза». «Форза» з 4 перемогами в 4 матчах очолює турнірну таблицю групи «Б» першої ліги. «Ніка» відстає на 5 очок, нижче йдуть «Сумипсел», «Лікарський джуніорс», «Зірка», «Фенікс» та «Анатон». Роман Ступак лідерує у списку бомбардирів. В активі гравця «Форза» 7 голів.